її мало. Я вирішив летіти. Зараз я поставлю на паузу, поміняю кут огляду, бо бачите, мало летить, де комусь лагає. Коротше, ми вже в пустині, давайте зразу почнемо ставити лід. Я ще раз повторюю, нам потрібен не простий лід. Нам потрібен дуже щільний лід, щоб він не топився. Бачите, тут є різні льоди, бачите, це просто лід, це спресований лід і синій лід. Давайте візьмемо синій і спресований. Пробуємо, чи вони не будуть топитися. Як бачите, ні. Давайте почнемо. Давайте спочатку спеціально пробуємо. Тут лагає, бо в мене знімає Мобзен. Мобзен, для тих, хто не знає, це програма, яка знімає відео. Давайте ще з синього роду виходимо. Все. Я думаю, хватить. Ні, в принципі, ще чуть-чуть. Більше не треба. Так, нам потрібен заборчик. Вот, любий заборчик. І потім я ще візьму лодку. Забор нам треба робити 2х. Щоб він був вищий за один блок. Бо лодка буде злітати. Зараз я поставлю на паузу, бо це довго робити, і повернуся до вас. Як ви бачите, я вже одну трасу зробила, вона трошки маленька, але треба подивитися, чи лодка буде їхати. Я знаю, чому в мене Майнкрафт лагає, тому що це нова бета-версія. І завтра я вам розкажу, що в неї додали. Навіть не завтра, в принципі завтра, так. Завтра я вам розкажу, що в неї додали. Може дехто не знає. Вона її додала тільки недавно, пару днів тому. Мені мій друг її скинув через Шрайт, одна програма така для перекачування даних, що рекомендую. Вона скачується, просто з Play Market її можете скачати, для неї не треба Wi-Fi. Ви просто можете скачати, просто натискаєте «Отримати» або «Надіслати», вибираєте собі файл і друг вам перекачує. Так, я собі багато вже ігор перекачав через своїх друзів. В школі ми кожен день зустрічаємося, як не дивно. І бачите, у нас все готово. Зараз я поставлю день, щоб вам все було гарно видно. Як ви бачите, як ви вже замітили, тут поставили нове меню. Бачите, тут можна міняти різний час. Ще чекайте. Погоду не змінили. Добавили тільки ще оцю нову захід сонця. Новий час. А ще можна телепорт. Бачите, наприклад, мене тягнеться до мого друга.
Так, зараз поміняємо час на день. Беремо лодку. Де-то лодочка. Ось візьмемо цю оранжу. Закапсую. Давайте її поставимо. Сідаємо і... Упс. Зараз все не з першого разу спрацьовує. Зараз получиться точно. Сідаємо. Дивимося. Треба його вирівняти. Бачите, як ви бачите, в цій версії не виходить. Ще до каналу я пробував це робити, у мене вийшло, а в цій версії неможливо. Шкода. Давайте спробуємо ще раз. Заборчики чомусь пропускають. Я пробую замінити ще на залізні грати. Може вийти. Як ви бачите, у нас цей... Дивіться. До мене дзвонив мій дід. Він казав, що може я до нього приїхав завтра. Але я не знаю, чи я зможу. Може, у мене є справа. Давайте спробуємо останній раз. І переходимо на другу трасу. Як ви бачите, чого не хочу їхати. Ну, все може получиться. І я вам хочу показати, це рідкісний зомбі. Новий, з цієї бета-версії, бачите? Ще й в броні. І пишіть в коментарях, дуже рідкісний зомбі. Давайте його вб'ємо. Давайте косточку його брати. Бачите, він дуже живучий. Нічого так, нічого з нього не випало. Давайте пробуємо пробігтися. Давайте я так злізу. І так собі, знаєте, не виходить. Я знаю, що тут зомбі сидить спавнили. Бачите? Там є цей спавнер отих зомбі. Але цей був дуже рідкісний. О, броні зачаровані. Ой, о, дивіться. Сальтушка. Сальтушка. Ну, поплила нормально. Ну, у нас не виходить. Я буду це відео викладати на YouTube. Ну, якщо у вас є якісь версії Майнкрафту новіші, то попробуйте це зробити. Але я думаю, це пофіксять оці траси, що можна буде їздити так. І щоб забор не пропускав лодку. Я напишу в... Зараз напишемо. От зараз давайте напишемо. Візу по бета-версії. Зараз загрузиться, бо я не в себе вдома зараз. Нарешті. Це. Зараз пошукаю. Ось я поставлю на паузу і вам скажу. Коротше, я вже записав. Як ви бачите, вже написав відгук, але відео трошки затягнулося. Давайте останній раз поставимо вже залізні грати. Бачите, тут додали нове стризу. Я вам розкажу завтра або
наступний тиждень про цей тризу. Ті ризи вже, бачите, навіть додали таке. Корали різні. О, трубчастий корал якийсь. Давайте поставимо вже залізний заборчик. Такий. Грати залізний. Ой, поставила новий блок додали. Але він вроді був. Я не пам'ятаю. Давайте попробуємо з цим льодом. З тим. Бо це у нас точно вийде. Оцей підійде. Оцей лід, а цей синій я не знаю. От я поставлю грати. Об'єм якогось. Я думаю, грати не буду пропускати. Як ви бачили в заборчики, вони пропускали повністю. Вони залагали і човен просто пролітав через них. О, тут получається. Давайте попробуємо. Я ставлю на паузу, перше добудую. Все готово, давайте попробуємо. Ставимо. От. Зміняється супер швидка траса. Але чуть схиляється, я думаю, це пофіксить. І на сьогодні все. Нажайте, чекайте, я не можу вилізти. На сьогодні все. Всім па-па. І що з моїм Майнкрафтом? О, нарешті. Ага. Всім па-па. І завтра я вам покажу нову бета-версію. Па-па.